Дніпропетровська обласна організація об'єднання «Самопоміч» офіційно заявила про свою участь у місцевих виборах 2015. Під питанням наразі лише кандидати, які формуватимуть виборчі списки. Ознайомитися із попереднім списком можна вже зараз на офіційному сайті «Самопомочі» в розділі «Дніпропетровська область». «Самопоміч» стала, пожалуй, першою політичною силою України, яка виходить на вибори іменно таким образом. Коли люди узнають о том, кого же вони вибирають і хто же знаходиться в этих списках до выборов, а не в момент их, да? Вот не тогда, когда люди уже выдвинуты и уже, в принципе, мало что можно сделать. Кожне заявлене прізвище можна обговорити прямо на сайті, висловити власні зауваження щодо кожної з ймовірних кандидатур. Окрім цього, в «Самопомочі» є принципова позиція конкретно щодо відбору кожного з цих прізвищ. У нас принципіальна позиція, тому що серед цих кандидатів не було ні одного представника партії регіонів. Мы категорически против поддерживать любых кандидатов и деятелей, которые себя, скажем так, имели дотычность до предыдущей власти. И мы за тих людей, які мають активну громадянську позицію. Також у найближчий час «Самопоміч» має представити на розгляд суспільства фандрайзинговий проєкт, тобто звернутися до прихильників політичної сили за фінансовою підтримкою своєї передвиборчої кампанії. Проєкт публічний, тож кожен зможе прослідкувати кількість отриманих коштів та на що їх витрачають. Ми показали всіх потенціальних наших кандидатів на протязі минулого місяця. А также мы покажем собственные декларации, мы продемонстрируем во время избирательного процесса источники формирования нашего избирательного фонда и статьи расходов нашего избирательного фонда. Мы предоставим общественности, журналистам на оценку, для того, чтобы вы могли проследить, за чей счет и откуда мы берем средства для проведения нашої збирательної кампанії. 21-22 вересня Дніпропетровська обласна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч»» планує провести партійну конференцію, на якій затвердять список кандидатів до обласної та міських рад, після чого пройде презентація остаточної команди, яка піде на місцеві вибори 2015.